ще не всі відійшли від релізу Baldur's Gate, та що там казати, я її сам досі ще не пройшов. А вже сьогодні релізнувся Starfield, який мав надзвичайно агресивну рекламну кампанію та обіцяв гравцям сотні годин незабутніх вражень у космосі, якщо взагалі не найкращу гру Bethesda за весь час. Чи вдалось? Дізнаємося прямо зараз, та ще й без спойлерів. Здоровенькі були, з вами як завжди Падон, і я сподіваюсь, що більше так не буду пропадати. Ігор зараз виходить надзвичайно багато, і тому не дивно, що Bethesda, маючи купу грошей, дійсно влилася в рекламу. Навіть я, який після останніх ігор Тодда Говарда скептично ставився до створення Старфілду і не розділяв загального захвату, переглянувши літню презентацію, раптом подумав, невже це дійсно буде щось неймовірне? Понад 100 зоряних систем і понад 1000 планет, притаманною Bethesda увагою до квестів. Тут треба зауважити, що одні з найкращих моїх підліткових спогадів від ігор були саме від Fallout'ів та Skyrim'у. Це вперше я побачив такі великі, неймовірно пропрацьовані ігри з крутими квестами, в яких було цікаво досліджувати просто кожен куточок світу. Тому я вирішив спробувати Starfield, а за додаткові 1000 гривень надбавки можна було спробувати гру на тиждень раніше від офіційного релізу. Тож, награвши 20 годин, я маю що сказати, хоч і маю дуже змішані відчуття від гри. Коротко, якщо ви надіялися, що це буде неймовірний величезний космічний симулятор досліджень із крутими пропрацьованими локаціями, RPG-елементами і насиченістю Skyrim'у помножену на 1000 планет, тоді ви в пастці завищених очікувань. Але якщо ж ви просто чекали чергову гру від Bethesda з притаманною її рисами, просто у космотематиці, ну тоді ви знайшли те, що треба. Майже. Зараз розповім детальніше. Почнемо з того, що вже відомо до релізу. Гра переносить нас у 2330 рік, коли людство вже давно вийшло за межі сонячної системи і розселилося по усьому всесвіту. Ми граємо за невідомого нам персонажа, як і у будь-якій грі Bethesda, і починаємо, ні, не у в'язниці чи у сховищі, як ви могли подумати, а в шахті. Ми новий працівник гірничо-видобувної компанії і збираємо ресурси. Випадково натрапляємо на незрозумілий артефакт, після чого нас, власне, раптово запрошують приєднатися до організації Сузір'я, яке є останніми дослідниками космосу. Але чому раптом у 2330 році всі інші люди перестали досліджувати космос, мені не зрозуміло. Власне, на цьому етапі ми можемо створити свого персонажа. Редактор дуже деталізований, в ньому можна провести дійсно кілька годин і створити себе. Он навіть Тодда Говарда і Кела Кестіса вже встигли зробити. Але в разі чогось, потім у хірургів можна змінити свою зовнішність чи навіть ім'я за 500 гривень. Вибору раси чи класу у нас немає. В грі є лише люди, і можна вибрати свою передісторію, від якої залежить три перші скіли, які вже дадуть нашому персонажу. Сумарно в грі є 5 категорій скілів, прокачка яких, до речі, залежить не лише від рівня персонажа, але й від того, як ви використовуєте скіли. Наприклад, прокачати джетпак на другий рівень можна лише після того, як ви хоча б 20 разів його використаєте в бою. Ну а далі починається типова Bethesda. Ви йдете або за основним квестом, а саме досліджувати таємниці космосу з групою Сузір'я, або йдете в будь-яку сторону і досліджуєте світ в своєму темпі. Перші 6 годин я намагався грати гру таким чином, як я грав Fallout чи Skyrim, тобто пішов досліджувати всесвіт. І чесно кажучи, це була величезна помилка, яка спочатку дуже занизила мені враження від гри. Але дослухайте до кінця. Оскільки в грі можна літати на будь-яку планету, як і обіцяв Тодд Говард, у вас для цього буде свій власний корабель. Але, як виявилося, є дві проблеми. Перша – космосу в грі немає. Ось це так поворот! Тобто він є, але вільних подорожей між планетами чи по планеті немає. Як я собі це уявляв, сів на корабель, вилетів з планети і шуруєш в напрямку іншої планети, на яку потім сідаєш. Так, наприклад, зреалізовано в Outer Wilds, не плутати з Outer Worlds, і, наприклад, у No Man's Sky. Але у Старфілді взліт – це окреме завантаження. Підліт до планети – це знову завантаження. Переліт в іншу зоряну систему – завантаження. Що найгірше, навіть перебуваючи вже в одній системі і перелітаючи від однієї планети до іншої, теж буде завантаження. Біля кожної планети просто створюється великий закритий простір, в якому можуть бути інші космічні кораблі та якісь астероїди. І навіть якщо ви знаходитеся біля планети, то до самої планети ви ніколи не долетите. Хоча на Ютубі я бачу відео, що за 7 годин безперервного літання вперед на максимальній швидкості все-таки колись можна долетіти до планети, але вона виявиться PNG-картинкою, через яку ви просто пролетите.
безшовності світу, точніше безшовності всесвіту, чи навіть хоча б космосу, в цій грі просто немає. В Старфілді є просто 1000 окремих локацій з окремими планетами чи їхніми супутниками, між якими ви пересуваєтеся через fast travel. Так, частково це типу реалізм, що між планетами ви мали би летіти кілька світлових років, тому фізично ви нікуди не долетите за декілька годин життя. Але відколи це реалізм означає веселощі в іграх? Я щось не думаю, що фанати космічних ігор будуть дуже в захваті. Також нам обіцяли, що можна буде приземлятися на будь-яку точку будь-якої планети, але, як виявилося, обійти планету вручну не вийде. А приземляючися включається закрита локація. Гігантська закрита локація, в якій є лише декілька точок інтересу. І на кожній планеті їх є максимум від 1 до 10. Це якщо вам дуже пощастить. Найчастіше їх 3-4 штуки. Ну, зате хоч прикольно, що на окремих планетах є своя гравітація. І можна весело пострибати на місяці посеред тотальної пустки. І тут ми підійшли до другої проблеми такого підходу гри. Це те, що космос надзвичайно нудна фігня. На дуже малій кількості планет є хоч щось цікавіше, крім як пустки. Навіть рідко бувають гори, лише суцільні пустелі. Майже ніколи немає ні рослин, ні тварин. І це, мабуть, можна зрозуміти, тому що в космосі дійсно кожна планета виглядає якось так. Але хіба від цього стає цікавіше грати? Гра не заохочує до досліджень. Тим паче, якщо ти просто пішов від головного квесту і ще навіть не розумієш, як побудований цей світ. Тварин я, наприклад, бачив лише на планетах сюжетного значення, типу біля міста Акіла. Як я й казав, в Скайрімі я любив собі піти кудись світ за очі, знайти якусь цікаву вежу, зайти туди, дізнатися, що колись вона, наприклад, належала якомусь магу, і почати якесь своє цікаве дослідження, яке пізніше приведе мене до якогось крутого квесту. В Старфілді цей підхід не працює. Прилітаєш на рандомну планету, йдеш на точку інтересу, виявляється, що це якийсь закинутий фортпост або закинута лабораторія, і всередині тебе просто хочуть вбити пірати чи найманці. Знищивши їх всіх, вас чекає лише купа луту і нічого більше. Ще й дратує повна відсутність ігрової мапи. Є лише поверхня, по якій можна орієнтуватися, поки ви на планеті. Але коли ти заходиш в якусь локацію, коридорів локацій чи мапи міста просто немає. Ви бачите все ту ж нерозвідану поверхню або взагалі нічого не бачите. На мою думку, хоча б в містах і підземеллях можна було зробити так, щоб мапа запам'ятовувала, де ви були, і малювала шляхи або коридори. І на цьому етапі я, як і ви, вже подумав, що гра просто приречена. Надзвичайно нудний початок, незрозумілі непояснювані ігрові механіки, пустий світ. Я навіть хотів уже закинути гру, але вирішив дати їй все-таки другий шанс. І повернувся в місто Нова Атлантида в системі Альфа Центавра. Міста на перший погляд здаються менш живими, ніж в тому ж Скайрімі чи в Фоллауті, хоча людей тут дофіга, але більшість з них нічого не роблять. Просто без сенсу бродять туди-сюди. До речі, виглядають вони, м'яко кажучи, не дуже і вічно вилупляються на вас. Поговорити, звісно ж, можна з будь-ким, але тільки персонажі з іменами можуть дати вам розгорнуті діалоги. Можна також вкрасти будь-що, зайти в будь-чий дім і усе інше в стилі Бетезди. Але якихось випадкових подій в місті майже не трапляється. Максимум це можна підслухати чиюсь розмову і таким чином отримати зачіпку на черговий квест в стилі Бетезди. І оце вже стає цікавішим. Додаткові квести в грі дійсно круті і часто можуть призвести до ще цікавіших квестів. Тут як і в інших іграх Бетезди. Проходиш один квест, а по дорозі тобі ще зустрічаються інші рандомні персонажі, які можуть дати зачіпку на інший квест, або ж за твою голову назначають винагороду рандомні люди, ймовірно привівши тебе до цікавого завдання. Тому дуже раджу по приколу когось грабанути і глянути, що станеться. Ви не пошкодуєте. Додаткові квести Бетезди завжди були багатошарові, і тут вони є ще довші. Один з них зайняв у мене близько 5 годин. Потім виявилося, що це був фракційний квест, і фракцій в грі дійсно є багато. Як і в Скайрімі чи Фоличі, можна долучитися до будь-якої фракції, яка вас зацікавить. Або навпаки, всіх їх винищити чи просто нічого з ними не робити. Але в будь-якому випадку ви з ними зустрінетеся. Крім Сузір'я, в грі є Багряний флот, це пірати, Спейсери, це ще гірші пірати-рейдери, Екліптики, це найманці, яким все одно кого вбивати, лиш би заплатили, Дім Ваарун, релігійні фанатики, які поклоняються зміям, Просвітлені та Священні, це ще 2 релігійні групи, Фрістар Колектів, група бунтівників на краю космосу, а також Об'єднані Колонії та їх Авангард, це республіканці, які мають армію і контролюють порядок у всіх заселених колоніях Всесвіту. І це ще не всі. Обирати є з чого. Загалом по сюжету ви точно будете членом Сузір'я, але це не означає, що ви не можете приєднатися до будь-якої іншої фракції. А так як ви член Сузір'я, то точно матимете напарників. Компаньйони можуть навіть втрутитися в розмову з іншими NPC. Тоді той, з ким ви говорили, також реагуватиме на фрази компаньйона. А іноді можна навіть самому вибрати опції розмови від імені компаньйона, якщо йому є що сказати, і це може призвести до якихось цікавих наслідків у діалогах.
До речі, серед розмовних скілів є навичка переконування. Таким чином, в діалогах ви маєте шанс сказати пару фраз, ну або одну, яка може переконати опонента зробити щось корисне для вас. Складність переконування в кожного різна, а шанс успіху тої чи іншої фрази позначений кольором. Зелений – теорії спрацює на 100%, червоний – імовірно не спрацює. Але буває і так, що зелена фраза не переконує, а буває і навпаки, що червоною фразою можеш успішно завершити діалог. До своєї команди можна долучати багато людей і приділяти їх на свої кораблі. Кажуть, що навіть можна приділяти їх на аванпости, але я до цього не дійшов. Кожен компаньйон має свої скіли. І приділяючи членів екіпажу на кораблі, вони можуть додавати вашому кораблю додаткові покращення. Але напарником, який буде бігати з вами в боях, може бути лише хтось один, а решта будуть на кораблях. Ці покращення космічних кораблів, звісно ж, потрібні при баталіях, які тут, звісно ж, є. Стрільба по кораблях включає декілька видів зброї: лазерну, балістичну, гарматну, електромагнітну і може ще навіть якусь. Покращити ту чи іншу зброю, або навіть самостійно скласти корабель з нуля з різних компонентів. А знищивши двигун ворогів, можна до нього пришвартуватися і взяти його на абордаж. На вашому кораблі є генератор, який створює енергію, а ви вже маєте вміло її розподіляти між системами свого корабля – двигунами, щитами і зброєю. Чим більше енергії кинете на зброю, тим швидше і смертоносніше вона стріляє. Та й взагалі шутерна складова цієї гри на диво класно зроблена. Дійсно є великий набір зброї різного калібру зі своїми перками і прокачками. Звісно, деяка зброя відчувається майже без віддачі, але більшість все ж відчувається на окей. Як і у Fallout, тут є система улюбленої зброї та меню швидкого доступу до неї, щоб під час бою швидко перемикатися. Та й навколишнє середовище реагує на ваші дії. Наприклад, якщо поцілити в скафандр ворога, чи точніше в пак, так званий реактивний ранець, то він загориться і здетонує, створивши доволі комічну ситуацію знищення. Або можна шмаляти в трубопроводи і таким чином добивати ворогів. Щоправда, дуже сумно, що в цій грі не розбиваються вікна, колби, телевізори чи будь-які інші речі, які мали би зламатися. Для 2011 року, можливо, це ще було окей, але для 2023-го це вже якось не дуже. Якщо ж вам завдали шкоди, або ви просто впали в яму з радіацією чи бактеріями, то можна захворіти, а лікувати себе можна лише певним видом ліків чи їжі, які підсвічуються в меню. Ці хвороби просто створюють додаткові негативні дебафи, тож позбавтесь їх якомога швидше. А звичайне здоров'я можна хілити і медпаками, і їжею. Звісно ж, у Starfield перекочувала і прокачка зброї, чи навіть прокачка одягу. Для них існують окремі верстаки. Але щоб вміти прокачувати зброю, треба вивчити відповідний перк, а потім вивчити відповідні вміння на дослідницькій лабораторії. Але щоб там щось вивчити, треба спочатку знайти відповідні матеріали, наприклад, мінерали, які треба видобувати на планетах. Ну або ж просто купити їх в магазинах. Чесно кажучи, ланцюжок складний. Добування мінералів відбувається вручну різаком або побудовою аванпостів з мануфактурою на планетах, де є відповідні матеріали. Для цього спочатку треба літати по різних системах і шукати планети, які вам підійдуть. Будучи на кораблі, можна запустити сканер планети, який підсвічує елементи і ресурси, які можна зібрати тут. Далі приземляєтеся, витягуєте ручний сканер, визначаєте елементи і вперед видобувати. Або ж будуєте аванпост. Це взагалі як окрема міні-гра, і я впевнений, що є дуже багато людей, яким це сподобається. Але мені би більше сподобалось, якби ці планети були більш інтерактивні та цікаві. Будування аванпосту – це взагалі дуже складна штука і витрачає дуже багато часу. До речі, на планетах, де немає атмосфери, придатної для дихання, швиденько закінчується кисень, і ви помираєте, відлетівши на кілометр в стилі Бетезди. Ні, це не баг, це така фіча їхнього дуже застарілого рушія. Незважаючи на це, до речі, графон непоганий. Далеко, звісно, не найкращий, але вимоги до заліза чомусь не слабенькі. В мене взагалі гра запустилася з четвертого разу. Перші рази вилітав синій екран смерті. В грі немає підтримки DLSS. Одяг після води, наприклад, взагалі не мокріє. А кожна планета має свій якийсь відтінок болотного фільтру. Чи, можливо, якусь задимленість на екрані. І я розумію, що це все залежить від атмосфери конкретної планети, але виглядає це доволі неприємно. Хоча загалом міста красиві. На фоні літають космічні кораблі, люди щось собі туди сюди ходять. Хоч і прикро, що самі міста теж не безшовні, а поділені на безліч міні-зон, пересування між якими знову ж таки відбувається із завантаженнями. Також мінусом можна назвати те, що серед всіх тисячі планет є лише 4 заселених міста і 4 менш заселених міста, сумарно 8 міст. І як я вже казав, поза містами майже немає чим зайнятися. Додаткові активності там дуже рідко бувають. Хоча самі міста дійсно напхані тисячами квестів, чого лише вартує місто Неон. І звісно ж, в грі є притаманний Бетезді взлам замків. Але для цього потрібно використовувати дігіпіки. Від американських слів «діджитал» і «відмичка», а не оте, що ви собі там почули. Вони дозволяють ламати і компи, і двері, і замки, словом, все на світі. Але треба вкачати відповідний скіл.
Також в грі є притаманне очікування часу, але лише в ліжку чи в кріслі. Кожна планета має свій часовий еквівалент. На якійсь планеті година триває годину або дві часу об'єднаних колоній, а десь цілих 46 годин. Левел дизайн сюжетних моментів гри часто коридорний, але має і цікаві прийоми. Головоломки чи, наприклад, якісь падаючі стіни. Або навіть дещо більш цікаве і сюжетне. Взагалі, я обіцяв нічого не спойлерити про сюжет і сюжет додаткових квестів, бо це, здається, взагалі єдиний беззаперечно найкращий момент цієї гри. Але скажу так, якби я не прочитав в інтернеті, що треба обов'язково перетерпіти перших 10 годин основного сюжету, перших 10 годин нудної гри, яка тебе відлякує, то, мабуть, я би закинув гру і не побачив щось дійсно цікаве в цьому ігровому світі. Тим не менш, такий підхід мене не вражає. Гра має захоплювати увагу гравця одразу, а не відлякувати від своєї душності. Серед додаткових негативних моментів можу зазначити, що гра рідко тобі щось підказує. Багато моментів не мають грамотного UI чи якогось туторіалу, від чого дуже складно грати. Наприклад, будувати власний корабель вперше доволі складно, бо тобі вибиває інформацію, що є якісь помилки, але незрозуміло, які саме. Нічого не підсвічується, не показує, які саме елементи стоять з помилками, хоч все насправді виглядає окей. А потім виявляється, що просто багажний відсік має лише одне кріплення. Та й звісно ж, в мене були баги, хоча не критичні. При підвантаженні прев'ю шолома не провантажилося моє тіло. Або якось я бачив кораблі, які пролітали, повста цілувалися. Боже, як мило. Найгіршим було хіба що випадок, коли після смерті і мого завантаження в гру мені не працювала взагалі ніяка зброя на кораблі. І доводилося перезапускати всю гру. А, і ви могли побачити, що сьогодні на екрані часто є відеоряд з українською мовою. Але ні, в гру не завезли української на релізі. Але знаю, що зараз вже готують фанатський переклад. А те, що ви бачили в мене, це крінж і ржач. Це один з модів, які вже наштампували на Нексусі. А саме мод на машинний переклад з купою помилок та навіть русизмів. Хоча коли на тебе нападає незрілий Грицько, то стає, звісно, трішки веселіше. Тим не менш, раджу дочекатися нормальної локалізації. І що ж ми маємо в підсумку? Якщо ви очікували, що Bethesda створить гру, рівні якій раніше ніколи не було, найкращу RPG в космосі або найкращу космогру, то, мабуть, ви будете дуже розчаровані. За що я взагалі любив ігри Bethesda? За неймовірне занурення у світ, чудовий лор, пропрацьовані фракції, неймовірно глибокі додаткові квести, які ще більше спонукають і зацікавлюють дослідити світ та випадково потрапити на чергову неймовірну історію. Ну і, звісно ж, непоганий головний квест. Ну, але до цього всього я звик, що воно все є безшовним, в межах одного світу, безперервним, де ти виходиш і все з усім між собою зв'язане. В Старфілді є і фракції, і пророблені додаткові квести, і навіть атмосфера. Але через те, що все це розпорошено на тисячі нудних, пустих планет, між якими треба постійно завантажуватися через меню, гра відчувається менш цілісною і, відповідно, менш цікавою. Принаймні, особисто для мене. Але якщо затусити в якомусь одному місті і виконувати завдання лише в ньому, тоді дійсно відчувається фірмовий стиль Bethesda. Тільки тоді нафіга вони робили гру взагалі про космос? Незрозуміло. Зі своїх відчуттів скажу, що гра не дотягує до рівня занурення того ж Скайриму, де є безліч таємниць, які хочеться досліджувати. Але тут, мабуть, причина в тому, що я радше прибічник фентезі світів, аніж космічної тематики. Тому обов'язково спробуйте гру ви. Тим паче, що вона сьогодні вже є безкоштовно в геймпасі. За те, що гра дуже відлякує від себе в перші 10-15 годин гри, і за відсутність адекватної мотивації досліджувати ці нецікаві планети, дуже хочеться занизити оцінку. Але за круті квести, які я встиг зіграти, хочеться закрити очі на ці недоліки. Для мене це явно не найкраща RPG всього світу, і, можливо, навіть не найкраща гра Bethesda, але це нормальна гра. Непогана гра. Тож фінальна моя оцінка – 7 з 10. Обов'язково зіграйте та напишіть свою думку про гру в коментарях. Дякую всім, хто досі підписаний на Buy Me a Coffee чи Patreon, їхні імена ви зараз бачите на екрані. І тим паче дякую всім, хто не забуває, що в нас досі триває повномасштабне вторгнення і що треба досі підтримувати Збройні Сили України. З вами був, як завжди, Падон. Не забудьте написати коментар, фліпити лайк. А ось тут, скоріш за все, YouTube вам покаже якесь цікаве відео, принаймні, як він собі думає. Ну і, звісно ж, тримайтеся. Купи і вірте в ЗСУ.